спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт усім! Напевно, левова частка легенд пов'язана з підземеллями. Це тому, що легенди там найкраще зберігаються. От подивися на нашу чарівну карту. Тисячі років пройшли, а вона як нова. Ого, яка споруда! Тут, мабуть, і підземелля чималі. Це Богородчанський замок. Його на межі 13 століття побудував боярин Гремислав. Напали якось на замок татари. Хотіли схопити дітей боярина в заручники. Та діти почали так щиро молитися Богородиці, що вона з'явилася перед замком і порятувала їх від ворогів. Діти мої, Марія Діва заступилася за вас, тож усі свої скарби я залишу на церкву. Проте хай її побудують наші нащадки. Хочу бути впевнений, що віра наша пройде крізь віки. А село Міжріччя біля замку назвемо Богородчанами, щоб люди пам'ятали про святе заступництво. Коли Гремислав зістарився, то заповів, що лише справжній лицар зможе взяти його золото. І заснув на скарбі на віки вічні, чекаючи на того лицаря. Проминули роки. У 18 столітті тут правив жадібний каштелян Подлянський. Одне прізвище чого варте. Знущався він над Богородчанами. Податками з них усі гроші витягував. Чоловіку лихо, довбуш іде мститися нам. Тікаймо. Чекай, золото спакую. Не встигнеш, опришки вже під замком. Довго я спав. Чого то за чоловік мене розбудив? Опришко я, довбуш Олекса. Ніхто не знає, про що говорили Гремислав і довбуш. Але всього золота опришки не забрали. Лише частину. А замок спалили, щоб більше пани сюди не вертались. Ось гроші вам, вони обіцяні на церкву. Дякую, лицарю. Хай Бог тебе боронить, а церкву ми обов'язково збудуємо. Та на цьому легенда не закінчилась. У позаминулому столітті пастух знайшов двері у підземелля. Зайшов туди і побачив діда, який спав на столі, а борода його двічі обкрутилася кругом нього. Втік звідти пастух і розказав людям. Мовляв, коли дідова борода обкрутиться втретє, западеться замкова гора і поховає решту скарбів. Де ж тут моя легенда? Ой, яка в діда борода довга. Майже 3 рази обкрутилася. А що трясе? Бігом звідси! Катастрофа! Ото пригода! І боярин, і довбуш, і заступництво Богородиці. А Богородчани тепер стало містом. Стоїть воно на річці Бистриця-Солотвинська. А десь там під горою спить старий Гремислав. Чекає наступного лицаря зі щирою душею. Може тим лицарем виросте хтось з наших глядачів? Бувайте, наші майбутні лицарі!